повоював на боці терористів. Історія з Михайлом Пореченковим набуває дедалі ширшого розголосу. Нагадаю, російський актор на Донбасі взяв у руки справжнього автомата і стріляв по позиціях наших військових, які захищають Донецький аеропорт. Як відреагували на такий демарш Пореченкова у Росії, дивіться далі у сюжеті. Відео, що наочно демонструє, як терористи на Донбасі дотримуються перемир'я, тепер топове за кількістю переглядів в інтернеті. Бойовики так званої ДНР та запрошена зірка російських серіалів. Місце дії – підступи до Донецького аеропорту. Там вже кілька місяців поспіль українські кіборги тримають оборону. Заслужений артист Росії Михайло Пореченков у касці із логотипом преса відкриває вогонь у бік українських позицій. Звісно ж, не російських. І він явно не в тирі, як виправдовується. Разом з лицедієм синхронно стріляють і терористи. Союз журналістів Москви стрімко відреагував на це відео. Там склали заяву, де дії Пореченкова засудили. За всіма міжнародними нормами, кореспондент не має жодного права брати в руки зброю. До того ж, у Москві ніхто не пригадав, відколи Пореченков став представником преси. В одному із своїх заявлень говорить, я схватив перше попавшееся. Извини, мій дорогой, чому ти не взяв там щось інше, не одяг свою там берет или свой котелок. И все сообщество кинематографическое должно извиниться перед журналистами. Відправити Пореченкова під суд закликає і російський бізнесмен-втікач Альфред Кох. На своїй сторінці у Фейсбуці він розмістив ось цю заяву. Дії заслуженого артиста – справжній кримінал. Незаконний перехід кордону, участь у складі бандформувань і далі за списком. А для російських журналістів дії актора – небезпечний прецедент. Їхнє життя тепер поставлені під загрозу. Написам преса – більше ніхто вірити не буде. Утім, Пореченко вже у Москві і для українського правосуддя недоступний. Сьогодні ж роздавав інтерв'ю. Винним себе не вважає. Моя ціль була приїхати, допомогти ребятам. Просто підтримати їх, щоб вони розуміли, що не брошені. Пореченков стріляв не лише по позиціях сил АТО, але і по мирних мешканцях. Влаштував сафарі на городян у Донецьку на Київському проспекті. Про це у Фейсбуку написав радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Каже, за цю розвагу російський актор заплатив бойовикам 50 тисяч доларів, по 1000 за людину. Після такої заяви ми хотіли уточнити деталі у самого Лубківського, але він не брав слухавку. Не дав інтерв'ю телеканалу «Інтер» і сам Пореченков. Усі наші дзвінки просто скидав. Можливо, не знає, що вигадати для української аудиторії. Для російської вигадувати нескладно. Ігор Цуркан, Данило Русаков, Олег Невідомський, телеканал «Інтер».